Те, що закарпатські дороги вщент зруйновані, а ям на них не злічити, не новина. Не буде секретом і те, що переважна більшість ДТП трапляється саме через них. Одна справа, коли ями утворюються природним шляхом і їх ще можна оминути, інша, коли їх створюють самі дорожники, зрізуючи цілі пласти дорожнього покриття. Не потрапити у таку просто неможливо. Непосильним це виявилося і для Тетяни Кожушної. Ми їхали з мамою з Мукачева до Ужгород в лікарню і вже попали в яму, і нас перекинуло, і через перед викинуло сюди, в яму, на дах перекинуло авто. Ми рухалися по правій стороні, найбільше 70 кілометрів, 65-70 кілометрів було. Автовласниця розповідає, за кермом вже не перший день, стаж водіння більше 4 років. До того ж, вона періодично відвідує курси екстремального водіння. Одним словом, у керуванні автотранспортом не профан. Та і це не допомогло. Єдиний, який був знак, це знак 70, що ведуться ремонтні роботи. Більше ніякого знака не було. Яма була не огороджена ні фішками, ніяким знаком. Тому попало колесо, правим колесом ми попали в яму, воно диск зігнуло, колесо зразу спустило, втратилося кермування, машину почало заносити, перекинуло на бік, протягнуло нас на боку і потім вже впало на дах в яму сюди. Ми побували на місці дорожньо-транспортної пригоди і те, що ми побачили там, м'яко кажучи, вразило нас. Цього разу дорожники просто перевершили самі себе. Викопали яму завдовжки в 5 метрів, жодних попереджувальних знаків не встановили, а попереду у вас сліпий поворот. Як вийти з такої ситуації, не зрозуміло, водії мене зрозуміють. От, як залишилися люди після такої катастрофи живими, відомо самому Богу. Тетяна каже, дивує насамперед ставлення дорожників до її біди. Аби прикрити свою халатність, вони почали грубіянити, хапати її за руки, відтягувати від місця пригоди. Одразу підігнали транспорт, аби перекрити пошкоджену ділянку дороги. А до прибуття поліції взагалі намагалися закатати асфальтом пошкоджений відрізок. Працівників ми бачили на протилежній стороні, тільки як ми заїхали в підйом. Звідси їх навіть видно не було. Вони були на протилежній стороні. А яма була залишена без присмотру взагалі. Вони вирізали її, вона була вирізана і вони її залишили. Не на камеру представники поліції розповіли, що автомобіль Тетяни не єдиний, що зазнав пошкоджень на цьому відрізку дороги. Щонайменше 4 автівки постраждали у ДТП через небезпечні дії облавтодору.